Здоровенькі були. Сьогодні на нашому каналі огляд медіареактора від компанії H2 Ocean. Це девайс, який використовується для більш активної взаємодії води з фільтруючими елементами біологічної або хімічної фільтрації. Інструкція, на жаль, лише англійською мовою на коробці, але спробуємо розібратися самі, що воно і з чим його їздять. Цей реактор іде в двох комплектаціях, з помпою і без помпи. Наразі у нас реактор без помпи, тому що будемо використовувати подачу із сампа, тому помпа нам не знадобиться. В комплекті у нас іде сам реактор, шланги для підключення 14x16, хомути для кріплення, кран і зворотній клапан. Зворотній клапан звичайний кульковий, він встановлюється на вихід, тобто коли ми відключаємо реактор для того, щоб замінити наповнювач, в нього не текло. І кран для регулювання потоку, на що він нам потрібен. Призначення цього реактору для того, щоб використовувати його з антифосом, вугіллям або біопелетами. І для різних наповнювачів у нас буде різний потік. Тобто для антифосу ми будемо використовувати потік 250-300 літрів на годину, для біопілет 300-500 і для вугілля 300-500. Рекомендована максимальна потужність помпи 1000 літрів на годину. Лінійні розміри самого реактора 128x94. В цій частині 128 і висота 440 мм. Діаметр труби 80 мм. Кріплення до скла. Максимальна товщина скла 25 мм. Але так на погляд, якщо дивитись на довжину гвинтів, то і найбільш товсте скло. У нас є вихід і вхід. Тобто на вхід ми ставимо шланг і кран. Кран нам буде потрібен, як я вже сказав, для регулювання потоку. І на вихід ми ставимо також шланг і зворотній клапан. Кришка реалізована таким чином, що прокладка впирається в верх кришки і таким чином не дає можливості воді потрапляти назовні. Ці медіареактори можна використовувати як в сампі, так і поза ним. От таким чином у нас досить щільно одягаються кутники. Кутники потрібні для того, щоб у нас шланг не перегибався. Тобто можна без них, можна з ними використовувати. Сітка дає рівномірний потік води для виходу, щоб у нас наповнювач, який ми завантажуємо, не затягувало назовні. Також у нас дві губки і дно. Дно реалізовано, на жаль, не видно. Дно реалізовано таким чином, що потік збирається до центру і потім через отвори і через губку. От таку досить рідку. Вода підіймається рівномірно, що дає ефект киплячого слою. В другій частині відео я вже підключу реактор і покажу, як це працює з антифосом. Що ще можна сказати про цей реактор? Всі кріплення клеєві досить якісно реалізовані. Він, на відміну від багатьох
реакторів такого ж класу доволі компактний. Його можна використовувати як в прісному, так і в морському акваріумі. Зазвичай медіареактори використовують в морських акваріумах, тому що в них більш важлива максимальна взаємодія хімічної фільтрації з водою і швидка заміна. Тобто, якщо ви використовуєте звичайні там медіабеги, то в них ефективність буде нижче, ніж у медіареактора. В наступній частині відео ставимо це в самп вже діючого акваріуму, завантажимо антифос і подивимося, як він працює вживу. Все, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, діліться з тими, кому це може бути цікаво, коментуйте, пишіть в коментарях, щоб ще цікаво вам було побачити на нашому каналі. До нових зустрічей!